Я точно на репетиции сказал, что я зараз перейду с ре на ля. Да. Туди ре, а на ля. Нормально. Колись у нас була презентація третього альбому, він дуже великий. Презентація протягувалась більше за 3 години. І ви розумієте, що це такий інструмент, що коли є кислородне об'єднання, ним надихаєшся. І нікому потім, навіть продюсерам, не змогли доказати, що ми не пили ефір. Я зачепився за мікрофон і бахнувся на сцені. З того часу ніхто не вірив, що на тому концерті я думав працювати на цьому році. Есть такая проблема. Я особливо обдудишься, несешь там всякую хинею. Например, я тогда сказал такую перлину, вот все сгадывают, уже столько год прошло. Я сказал, это инструмент строить мижор и манор. Не мажор и минор, а все, слезы. Ну, добра, и что мы... А, зараз мы собираем бравные тачки.